Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх. Понеділок, 23 вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. З цього зведення навіть можна побачити, наскільки важкою ситуація є на фронті, тому що кількість знищених окупантів і техніки, ну, напевно, опосередковано показує про те, наскільки великими силами вони намагаються тиснути. Отож, за вчорашній день мінус 1330 особового складу, мінус 16 танків, мінус 30 бойових броньованих машин, мінус 81 артилерійська система, мінус 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, ну і ще кілька мінусів. Подивіться, будь ласка, інформація вже доступна. Доступна у публічному просторі. Ну і зараз підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітання вам, героям слава! Давайте почнемо справді з ситуації на сході. Дуже важко там зараз. Бої в Нью-Йорку жорстокі. Горить Торецьк. Противник заходить в Причистівку і просувається в районі Водяного. Це пише один з військовослужбовців Збройних сил України, який, власне, зараз на сході. Він не пише про те, що ситуація катастрофічна, що фронт повністю сипеться, але дуже і дуже важко. Що ми маємо розуміти про спроможності окупантів зараз продовжувати наступальні дії? Тому що я не впевнений, що це вже все навіть виглядає як те, що може скоро спинитися чи стишитися. От, мабуть, що це є найважливішим меседжем. Адже всі ми живемо надією, що до початку жовтня, адже, як бачимо, в 20-х числах березня того не сталося, у ворога має скінчитися його ресурси для проведення активних наступальних дій. Допоки що непомітно на те, що у ворога закінчуються ресурси, і буквально за тиждень він буде змушений зупинити свій наступ. Ворог атакує, є три ключових напрямки, де він зосереджує головні свої зусилля, а крім згаданих вами Покровського та Курахівського напрямків, звісно, що відбувається серйозна активність в районі Вугледара. Я думаю, що варто згадати і про Куп'янський напрямок. Там так само ворог активно атакує наші рубежі та позиції. А отже, ми маємо розуміти таке. Чи стане це вихолощення ворожих запасів чи ні, ми дізнаємось буквально найближчим часом. Але те, що ворог зараз діє на максимумі своїх можливостей через те, що кидає в пекло війни всі наявні у нього ресурси, це очевидно. Бо ну не може бути так. Де-факто російська армія знаходиться у стані наступу, починаючи від середини жовтня минулого року. Тобто ще трохи буде рівна рік, як ворог перебуває в такому положенні. Будь-які ресурси мають тенденцію до завершення. І я думаю, що російська армія точно не є виключенням в цій константі. А отже, все ж таки, я сподіваюся, що твердження генерала Буданова щодо вихолощення ворожих запасів кінець кінцем знайдуть своє підтвердження. А от коли це станеться? І що до того часу встигне захопити російська армія, поки що важко прогнозувати. Звісно, що мені здається, що ворог не дарма так активніше. Йому дуже важливо взяти під контроль чим більше територій. Він чомусь впевнений, що після проведення чергового раунду виборів в Сполучених Штатах Америки станеться той саме перемовний трек, і він до того перемовного треку поспішає захопити чим більше українських територій. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що в першу чергу війна, нинішня російсько-українська війна, це війна ресурсів. І від наявності тих самих ресурсів залежить ситуація на полі бою. Незалежно про кого ми ведемо мову. Чи то про українські сили оборони, чи то про російську окупаційну армію. Ну так, давайте тепер просто по навіть можливостях доставки боєприпасів. Тому що з того, що зранку написав від групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, противнику, ну, наприклад, на напрямках Покровському і Торецькому вдалося досягнути на обох цих напрямках вирішальної переваги.
переваги у силах і засобах, як в особовому складі, так і в кількості озброєння та військової техніки. Дуже багато різних підрозділів туди підтягнуті, вони все ще можуть. Але якщо згадати події останніх днів, да, коли були знищено кілька арсеналів, причому головних ракетно-артилерійських, головного ракетно-артилерійського управління, так здається, воно розшифровується у це ГРАУ. Так от, про 107-й арсенал. Уже є супутникові знімки. Знищено 90 складів або 60, майже 65% від усіх. Пошкоджено 34 склади, це майже чверть. Не пошкоджені 15, тобто майже 11%. Тобто практично 90% того, що зберігалося, ну і, власне, самих будівель на цьому арсеналі були знищені. Про інший арсенал, 23-й, знищено 64%, пошкоджено 11,5%, не пошкоджено теж приблизно чверть. Ну, цікаві події, дуже багато всього там вибухало, і уже навіть, ну, деякі наші партнери заявляють, що, по суті, ті запаси, які там були просто винесені в повітря, да, це може бути запас озброєння, запас снарядів, ракет, ну, там, на тижні або і місяці. Чи є логіка в тому, щоб отак порівнювати? Пане Павло, я пропоную все ж таки деталізувати історію, пов'язану з 107 та 23 арсеналами ГРАУ, бо не всі з наших слухачів можуть знати деталі. Отже, 107-й склад головного ракетно-артилерійського управління Російського міністерства оборони. Він знаходиться неподалік від населеного пункту Торопець. Саме він був перший знищений, і там зберігалося до 30 тисяч артилерійських боєприпасів та мінометних мін. Так, лунала інформація щодо зберігання там ракет до комплексу ППО С-300, С-400. Так само йшлося там про зберігання північно-корейських ракет КН-23, але ця інформація, ну, щонайменше, не верифікована офіційними речниками українського ГУРа. Що ж стосується 23-го складу ГРАУ, він знаходиться за кілька кілометрів від 107-го, неподалік від населеного пункту Октябрьське, це так само Тверська область, і там його об'єм набагато менше, але номенклатура боєприпасів, яка зберігалась, може бути для нас більш цікавою. Там йшлося про ракети до реактивних систем залпового вогню різних модифікацій, починаючи від градів, і про ракети більших калібрів. Там йшлося про, ну, досить такі серйозні запаси ракет різного типу, відповідно, базування та специфікації. Що ж стосується прильотів по Краснодарському краю, станція Тихорецька, то особливість того складу полягає в тому, що він був таким собі хабом. Хабом, куди завозили з Північної Кореї артилерійські боєприпаси, а потім вже розподілялися по різних ділянках російсько-українського фронту. Отже, там стався вибух, тільки на територію того складу зайшов черговий військовий ешелон, на борту якого знаходилось до 2000 боєприпасів, які були доставлені в тому числі з Північної Кореї. До чого це призведе? Я думаю, що варто тут говорити про те, що все ж таки найближчим часом інтенсивність артилерійського вогню у росіян дещо вщухне. Вона не стане кратним зменшенням, але бодай на кілька відсотків така інтенсивність вогню зменшується. Чекає з нетерпінням чергового зведення від українського генштабу щодо активності на полі бою, і буде обов'язково дивитися на кількість застосованих минулої доби ворожих керованих авіаційних бомб, бо є тенденції до зменшення. І якщо то сталося, скоріш за все, ворог втратив частину своїх керованих авіаційних бомб та фугасних авіаційних бомб, які є основою для тих самих кабів. Це насправді дуже важливо, бо саме через ворожі каби найбільше потерпають українські оборонці, а відповідно ворог має можливості просування. І тут я згоден з багатьма експертами, які стверджують, що ситуація на полі бою має дуже високий рівень інтенсивності та дуже несприятливі тенденції для утримання тих рубежів та позицій. Бо ворог, здається, забуває, що він знаходиться в стані наступу майже рік і продовжує атакувати, незважаючи на шалені втрати. Щоденні зведення від українського генерального штабу є тому свідченням. Здається, вчора був черговий рекорд, 1500 вбитих та покалічених російських військовослужбовців жодним чином не зупиняють російську агресію.
Ну так, вчорашні дані – це 1500, сьогоднішні дані – це 1330, і навіть за кількістю знищених чи уражених артилерійських систем – 81 система. Ну це серйозні цифри, такі ми точно бачимо далеко не кожного дня. Постійні різні думки лунають щодо доцільності там старту, а тепер уже і доцільності продовження Курської операції. Я багато бачу схвальних відгуків про те, що все ж таки Курська операція додає сил. Ну і росіяни все ж таки намагаються якось купірувати цю проблему. Уже були повідомлення про те, що Путін наказав нібито до 1 жовтня всі сили оборони України витіснити з Курської області. Поки що це навряд чи у них вдасться за найближчий тиждень, тому що навіть з інформації карт Deep State, навіть є певне просування в районі Камишовки на території Курської області. Оця історія з просуванням у Курській області, коли дуже гаряче на сході, ну і треба прояснювати, я думаю, для аудиторії. Що ви про це думаєте? Отже, я думаю, що нам всім варто абсолютно раціонально оцінювати ситуацію на території Курської області і дії української армії. Адже має бути для усіх очевидно наступне. Саме від наявності ресурсів українських сил оборони залежить наші дії на території Курської області. Чому? Тому що ворог продовжує перекидати додаткові сили та засоби туди. Буквально вчора з'явилось в мережі інтернет повідомлення про те, що декілька військово-транспортних літаків Іл-76 були задіяні для переміщення особового складу одного з десантних підрозділів, які донедавна дислокувалися на території Запорізької області. Зараз їх спрямували на територію Курської області для посилення того угруповання, що діє там. Я до чого веду? Ворог продовжує збільшувати кількість особового складу сил та засобів, які задіяні в блокуванні розширення українського плацдарму на території Курської області. А уже, скоріш за все, ворог найближчій перспективі перейде до більш активних наступальних дій. Так, як ми з вами і прогнозували ще місяць тому назад, у генерала Сирського, головнокомандувача Збройних сил України та офіцерів його штабу є певні задуми, які створять не дуже зручні умови для ведення контрнаступальної операції російської армії. Але, знову ж таки, ключові фактори, які впливають на подальший розвиток ситуації на цій ділянці фронту, це фактор ресурсів. Якщо ж ворог спроможеться надягнути додаткову кількість тих самих ресурсів, то, скоріш за все, ми побачимо найближчим часом і маневрену оборону виконання українських сил оборони на цій території, і інші заходи, пов'язані з зменшенням плацдарму українських сил оборони на території Курської області. Але ж ключове, що ми маємо розуміти, в тому числі і наступальна операція на території Курської області українськими силами оборони – це складова стратегічної оборони на цей рік, яку реалізують українські сили оборони. Бо наше ключове завдання на цей рік – це максимальне вихлощення ворожих ресурсів. Мені здається, що з цією місією цього року українські сили оборони впорались наповну. Ну так, це продовжується, і ми бачимо це і в тому числі у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Курська операція точно не подобається Путіну, точно не подобається росіянам. Ну і відповідно, добре, що вона відбувається. Власне, ще про один напрямок хотів поговорити з вами. Це Харківська область, Вовчанський напрямок. Там отой агрегатний завод, який, за повідомленнями, все ще є великою проблемою для росіян, то вони його намагаються блокувати, то вони по ньому уже завдають вогню. До речі, про Курську область 27 кабів лише за минулу добу, і це керовані авіабомби, скинуті на Курську область. Тобто Росія таки бомбить свої території, цього ми теж дочекалися. Про ситуацію на Харківщині. Бригада «Рубіж» Нацгвардії анонсує, що скоро будуть гарні новини, зокрема із того вже зазначеного агрегатного заводу. Харківська операція росіян, якщо порівнювати її з українською операцією на Курщині. Можна такі порівняння взагалі робити, чи це абсолютно різні речі? Як ви про це думаєте? Ну, по-перше, я хочу звернути увагу нашої аудиторії, що буквально 4 хвилини тому назад з'явилось нове зведення від українського генштабу в мережі Телеграм. Варто ознайомитися, щоб зрозуміти, що інтенсивність бойових дій насправді вражає, і ворог продовжує атакувати на визначених рубежах, на визначених напрямках. Знову збільшилась кількість кабів, а отже, опція пов'язана з тим, що, мовляв, ми знищили 3 великих склади, а отже, у ворога поменшило кабів.
Не працює. Є у ворога ресурси, і він відповідним чином їх задіє для того, щоб гатити по наших оборонцях, а також по наших прифронтових та прикордонних територіях. Бо, як бачимо, кави несуть смерть та руйнування не лише в наших бойових порядках, а й серед цивільного населення. Згадаємо прильот Кабу по нашому Запоріжжю. І ті руйнування, які він вчинив, вони насправді є жахливими. Що ж стосується інтенсивності ведення бойових дій на півночі Харківщини, то звісно, що вони дещо зменшилися у порівнянні з подіями, які відбувалися пару-тройку місяців тому. Бо ворог був фізично змушений перекинути частину своїх ресурсів на територію Курської області, адже Курська, Білгородська, а також Брянська області – це складові однієї ділянки фронту, якою опікується російське угрупування військ «Север». Його очолює генерал Лапін і в основному там підрозділ Ленінградського воєнного округу. А отже, незважаючи на те, що частину ресурсів було перекинуто, тим не менш, ворог продовжує атакувати. І я маю інсайдерську інформацію щодо Шебекіна. Це населений пункт, який знаходиться в напрямку на Вовчанськ, але на території Російської Федерації. Там буквально кишить ворожою технікою, ворожим особовим складом, озброєнням, боєприпасами до того озброєння. Тому, коли російська МЗС волає, мовляв, прилітають українські снаряди по території населеного пункту, маячня, прилітають по промислових об'єктах, об'єктах інфраструктури, саме по тих об'єктах, де ворог зберігає чи накопичує відповідні ресурси, щоб в подальшому їх задіяти, зокрема, на півночі Харківської області. А отже, бойова робота відбувається суто і виключно по військових цілях на території Російської Федерації. Ну, тобто Шебекіно, це, до речі, населений пункт, в який заходили добровольці російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії. Подивимось, як там розвиватиметься ситуація. Ну і про тимчасово окуповані українські території радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, що навіть намагалися окупанти провести якісь там фільтраційні заходи, перекривали в'їзд-виїзд, ходили пішки, обшукували кожен будинок, оглядали транспорт, шукали когось, тому що там, от, власне, у передмісті Маріуполя, село Глибоке, неподалік села Глибоке, знищено там до 17 вантажівок з ракетами для російської армії. Туди щось прилетіло, там був склад боєприпасів. Ну, і от, тобто, робота відбувається і по складах боєприпасів на тимчасово окупованих українських територіях, а у цій історії про те, що одразу треба все перекрити і ходити, я не знаю, проводити якісь фільтраційні заходи, при тому, що вже за, ну, майже 2 роки окупації тієї території, ну там уже всіх незгодних могли би повиловлювати, чи так не буває? Безумовно, ми маємо розуміти, що фільтраційні заходи відбуваються в різних куточках нині, які знаходяться під ворожою окупацією. На різних куточках нашої країни йдеться не лише про там територію там півдня Запорізької області чи півдні Донецької області. Такі ж саме заходи відбуваються на Луганщині, в тимчасово окупованому Криму та Севастополі. Там взагалі відбувається навіть цілий комплекс заходів, пов'язаних з діяльністю таких собі підрозділів БАРС і очолює всі ці процеси тамтешній гауляйтер Сергій Аксьонов. Тобто ворог намагається максимально ускладнити український спротив. Він намагається виявити осередки партизанського руху, спротиву національного. І це насправді дуже серйозний чинник, який впливає на можливості нашої протидії ворожої окупації. Бо в таких умовах проводити ефективні операції стає дедалі складніше. Чимало понаєхів з числа співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Чимало підрозділів Росгвардії, йдеться про чисельність цієї складової російської армії, що дорівнює позначки 30 тисяч плюс особового складу. А отже, ситуація не є простою. Чи зупиниться український спротив на тимчасово окупованих територіях нашої країни? Ні, не зупинить. Але те, що це серйозно ускладнює таку діяльність, це очевидно, на це треба зважати. Тому, коли ми чуємо часто густо сегментовану інформацію щодо діяльності ворожих сил та засобів, ми маємо розуміти, що і така інформація добувається в дуже складних умовах і часто густо з ризиком для життя.
Добре, ну і на фінал про ще один тип повітряних платформ, навіть два типи, починають говорити в Україні. Міністр оборони Рустем Умєров сказав, що зараз Україна веде переговори з партнерами про отримування винищувачів «Гріпен» та «Єврофайтер». До того були заяви, що уже на кінець 24-го року у України можуть з'явитися «Міраж-2000», тому що ще на початку року проходила інформація, що деякі українські пілоти і працівники наземних служб проходять навчання у Франції. F-16 першу частину, принаймні, Україна вже отримала. Окей, на кінець року можуть бути «Міраж-2000», ще дві авіаційні платформи. Ну, от просто питання тут, чи втримаємо ми такий, пробачте, як це називають, зоопарк різних типів літаків. Чи це просто така необхідність і від такої безвиході ми змушені брати все, що можна взяти? Я думаю, що ця опція навряд чи спрацює, бо для того, щоб ми отримали на своє зброєння і «Гріпени», і «Рафалі», нам потрібно реалізувати буде кілька домашніх завдань. Перше завдання – це підготовка пілотів, які будуть обізнані з технікою пілотування цих європейських винищувачів. Це підготовка відповідного військово-технічного персоналу, який буде знатися на обслуговуванні та підготовці до бойових вилітів такого типу авіаційної техніки. І це підготовка відповідної інфраструктури. Понад рік у нас зайняв процес підготовки реалізації цих трьох домашніх завдань для отримання першої пілотної партії винищувачів F-16. Дуже складний процес, а тут уявив собі дві інші повітряні платформи, які серйозно відрізняються від вже отриманих нами F-16. Тому я думаю, що ця опція навряд чи буде реалізована в досяжній перспективі, а от на що треба акцентувати свою діяльність, так це на збільшенні кількості парку винищувачів F-16, а також пошук і вірогідності щодо застосування в бойових діях пілотів, відставних пілотів, які, я думаю, зголосяться для участі в бойових діях за штурвалами цих літаків. Йдеться, звісно, що про пілотів країн Північно-Атлантичного альянсу, які вже не дотичні до армії НАТО, але тим не менш мають фах, мають відповідні варіанти та можливості для такого типу бойової роботи. Сподіваюся, що ми в цьому напрямку будемо чути добрі звістки. А щодо розширення номенклатури, знову ж таки, чим більше різних типів озброєння та військової техніки, тим більше головний біль для заступників командирів за озброєння за визначеними напрямками. Тому уніфікація озброєння та військової техніки – це так само важливо і в питаннях обслуговування цієї техніки, і ремонту, і підготовки до бойового застосування. Ну так, тому що три різних типи техніки, це означає три різних типи ремкомплекту для цієї техніки. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Говорили і про важку ситуацію, по суті, дуже важку, критично важку ситуацію на Східному фронті, ну і про можливі перспективи України. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.